8 ранку. В залі очікування зібралося близько сотні людей з валізами та родичами. Літак мав відправитися о 8:30. Оксані путівку подарувала донька. Самі приїхали з Апостолового і кажуть, що літати з Кривого Рогу їм зручно та вигідно. Ми живемо під Кривим Рогом в Апостолово, тому нам дуже удобно сюди буде літати. До Києва добиратися треба було додатково, це і розходи додаткові, скажімо так, ну і час втрачається. А сюди дуже удобно. Наповненість літака 100%. Курорт Мармаріс чекає на 172 туриста, яких доставить 20-річний літак «Мак Дуглас 83». Проте очікування рейсу займає більше часу, аніж сам політ до омріяного Даламану. Хтось спить, дехто вже вдруге снідає, дорослі нудьгують, а діти мріють про море. Всі у залі очікування, адже рейс затримали на 2 години. Чекають на літак із Києва. Говорять, судна немає через затримку попереднього рейсу. Ні, емоції все нормально, їдемо дихати. Які можуть емоції? Но є одно но. Задержка вот эта. Сказали одно время, вот это только негатив. Сказали, виїжджаємо 6:30, а виїхали в 6:30. Вилітаємо, сказали, в 8, вилітаємо в 11. А тут некоторые пугають нас, що в 3. Да не, говорю, вроде в 11. Що нас підкупило? Що не треба їхати? Вот это, а дороги розбиті зараз, це кошмар. Люди, які займалися трансфером, нас трошки, скажімо так, пожалкували і не стали дзвонити вночі. Хоча могли б, звісно. Зала очікування Криворізького аеропорту не надто велика. Коли рейс один, люди ще якось вміщаються. А от якщо вже два, доведеться чекати на вулиці. Відтепер рейс Кривий Ріг-Даламан буде ходити 2 рази на тиждень – по вівторках та п'ятницях. Сьогодні міжнародний аеропорт Кривий Рог осуществляє прийом і випуск самоліта с вылета из города на аэропорт Даламан. Это Республика Турция, Егейское море, туда ближе к Греции. Этот рейс мы начали выполнять впервые в этом году. Таких полетов еще не было. Сегодня поздняя задержка рейса, поздним прибытием самолета с вылетом из Киева. На данный момент самолет находится в аэропорту Даламан. С минуты на минуту должен вылететь. И пассажиры из нашего аэропорта могут вылететь ориентировочно в 11:30. Протягом літа Криворізький аеропорт планує відправляти літаки на Туніс. А поки що, як і обіцяли, об 11:30 туристи вилетіли до сонячного Даламану. Катерина Батаєва, Олег Нікітін, Перший міський.